ранку, наші любі глядачі, прокидайтеся скоріше, тому що вас ми кличемо на наш недільний сніданок. Як завжди, ми з вами прокидаємося, вдягаємо посмішку, пересуваємося до кухні і там будемо готувати щось смачненьке. А заразом чомусь навчатися та розважатися. Як завжди, з нами наш постійний майстер-шеф Аліса Борщевська. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Аліса Іванівна, що сьогодні готуємо? Сьогодні ми приготуємо з вами печиво улюблене. Улюблене. Навіть хто не знає, що таке печиво улюблене, спробує і воно справді стане вашим улюбленим печивом до чаю зранку в неділю. А у нас в вітальні вже наші помічники, весела команда. Доброго ранку вам. Доброго ранку, якось ви так ще не прокинулися. Ану, голосніше і посміхаємося. Доброго ранку. Доброго ранку. О, ми вас почули, добре. А тепер ще хочемо почути, як кого з вас звати, будь ласка. Мене зовут Настя. Мене зовут Даша. Мене зовут Юля. Мене зовут Маша. Мене зовут Катя. Дуже приємно, і у нас сьогодні незвична програма, тому що зранку в нас не тільки мами, ми звикли, що до нас мами приходять у гості, а тут в нас татусі прийшли і хочемо почути, як назвати наших татусів та чарівну матусю. Мене зовут Ігор. Мене зовут Таня. Ігор. Дуже приємно, я бажаю всім-всім нам доброго настрою. Ви вже готові до роботи? Так, тому не будемо довго чекати, а розпочинаємо. Залишайтеся з нами у нас, як вдома. Недільний сніданок вже перемістився на кухню, там, де йому потрібно бути і готуватися. І сьогодні в нас дуже дружня команда, і я вам скажу по секрету, діло в нас піде дуже швидко, тому що це злажена команда. Вони не перший раз побачилися в нас на кухні. Це учасники вокальної студії «Унісон», так? Так! І вже давно от вони як на розпів всі відповідають. І зараз вони швиденько нам все будуть готувати. Готуємо ми сьогодні печиво улюблене. Що для цього потрібно? Для печива улюбленого нам знадобиться маргарин 120 грамів, одне яйце, борошно 2 стакани, цукор 100 грамів, вода 100 грамів, лимонна кислота 1 чайна ложка, сода 1 чайна ложка. Це печиво готується, тісто будемо готувати прісне, здобне. Воно досить таке легке, недорогостоюще, тому кожна господиня може собі приготувати вдома для своєї родини на сніданок, обід чи вечерю. Щось так зранку прокинулася, придумала да, і приготувала. Да. І так, дівчата, ви готові допомагати мені? Так! Треба просіяти борошно, я дівчатам передам завдання. Одна тримає сито, друга всипає борошно. І отако просіюємо. Добре, так потрушуєте, і ви будете просіювати обережно. Так, ставайте, щоб вам було зручніше, так? Слідуючий момент. Нам треба буде подрібнити маргарин. Пересипаємо у наш посуд. І його трошечки будемо ізмільчати. Отако розрізайте його на маленькі шматочки, добре? Так. А ми поки що з дівчатами будемо яйце. Треба трошечки взбити. І далі з'єднати воду з лимонною кислотою, соду дамо дівчатам. Будете звивати яйце? Так, давайте спочатку роздавимо жовток таким чином і так от підбивайте його, добре? Слідуючий момент, тримайте склянку з водою і ми додаємо пів чайної ложки лимонної кислоти. Будь ласка, додавайте воду і розчиніть, будь ласка, щоб у нас було кисле середовище. У вас нічого не виходить, так? Зрозуміло. Да, да, трошечки такого його подрібнити треба. Він у нас таку має пластичну м'яку масу. Розігрівати його не можна. Температура повинна бути 15-17 градусів, але він і не повинен бути замерзлий. Дівчата, впоралися з роботою. Вливайте воду поступово в яйце, а ви взбивайте його, з'єднуйте цю всю суміш. Добре? Давайте, будь ласка. Поступово, да, вливайте, а ви розколочуєте його, щоб вона була однорідна маса така. Вливайте, поступово вливайте постійно, не припиняєсь, да.
У нас умаш ріс. Тепер додайте цукор до цієї склянки або рідину, цукор або цукор в рідину. Помішуйте, щоб воно з'єдналося, ця вся маса. Нам треба, щоб цукор розчинився. Весь? Да, весь цукор. За рецептуру маргарину у нас. Що тут у нас маргарину? Подрібнили його до однорідної маси такої. І зараз дівчата дадуть нам вінчик. І ви будете його перебивати, так, вінчиком? Що там, дівчатка, з борошном? Нормально? Так. У них новий спосіб. Да, я це бачу. Борошна. Так, маргарин у нас вже майже одна однорідна маса. Дівчата вже цукор з'єднали у нас, да, з рідиною. Давайте. Так. Беріть ложку, помішуйте, розчинуйте ще цукор. А ми поки що, давайте беріть вінчик. І ми з вами зіб'ємо, постараємось таку однорідну масу зробимо, так, з маргарина. І тепер нам до цього борошна треба додати одну чайну ложку соди, будь ласка, всипайте. Так, тільки без гірочки, да. Дивіться, щоб у вас ще не було грудочок, тому що воно потім може не розчинитися і у нас вирі буде несмачний. Зрозуміли, так? Да? Таку чайну ложечку соди всипайте і перемішайте цю масу, щоб вона з'єдналася, будь ласка, з борошном. Соду додаємо в борошно, тому що з'єднувати з рідиною і кислотою не можна, бо буде наступати процес гасіння. А нам треба його призупинити і вже надати це розчинення при випіканні наприкінці замішування. Дівчата, готові? Будь ласка, ливайте мені поступово цю суміш сюди. Поступово тільки, добре? Так, поступово, дай мені ложечку. Так. Нам треба, щоб маргарин з'єднався з рідиною. Однорідна була маса. Тому трошечки почекайте, добре? По шматочкам отакого розбиваємо маргарин, щоб воно з'єдналося з сумішу. Розмішуйте, щоб у нас ця суміш з'єдналася. Вливайте, вливайте, вливайте. Розмішали цукор, немає вже на дні? Розмішуйте, розмішуйте його і вливайте. Да, і вливайте, воно зараз все з'єднається, все. Молодці, дівчатка. Так, слідуючий у нас момент. До цієї суміші з'єднаної ми з вами додаємо борошно. Дівчата, всипайте борошно. Не бійтеся. Всипайте, да, і замішуємо швиденько тісто. Тісто замішується 1-2 хвилини до однорідної такої маси, щоб у нас зібралося воно кружальце таке, так, навколо вінчика нашого. Все, поки що почекайте. Стоп. Бачите, да, тісто, воно, коли тісто замішано, воно відлипає від стінок посуду, бачите? І збирається такою грудочкою посередині. Колобок. Так, так. Воно повинно бути однорідна маса. Ще додайте трошки борошна нам до нашої маси, що ми її вимішали. Так. Поки що, да, почекайте трохи. Так, то борошно залиште, ми будемо його на ньому формувати печиво наше. Формочки? І воно буде без формочок формуватися. Бачите, воно відлипає від вінчика дуже добре. Сипаємо ще трошечки борошно і вимішуємо тісто до однорідної такої консистенції, щоб воно мало таку однорідну масу. Так, все, маса у нас тісто замішане. Можете попробувати, який у нас вийшов колобок. М'якенький, так? М'якенький. Так, тісто у нас готове і ми можемо з вами приступати до формування. Формувати ми будемо трошечки пізніше, тому що зараз до вашої уваги наша постійна рубрика «Недільні поради». Залишайтеся з нами, у нас як вдома. Кожен з батьків хоче, щоб його дитина гарно навчалася, з бажанням ходила до школи. Я думаю, багато вчителів також цього хочуть. І щоб зрештою досягти цього результату, все ж таки батькам приходиться констатувати той факт, що дійсно дитина приходить і каже, що я не хочу вчитися. Або, наприклад, могла б вчитися, але бажання немає. Це досить така поширена проблема у сучасному світі. По-перше, потрібно з'ясувати причини. Наприклад, причиною може бути
Страх самовираження. Дитина боїться самовиражатися так, як їй це потрібно, як вона це хоче, як вона собі це уявляє. Вона повинна діяти за певним шаблоном, тобто як проявляють себе інші діти у класі, вона хоче бути схожою на них. Причиною може стати просто страх. Дитина може боятися просто давати відповідь на запитання, яке дає вчитель. Вона боїться піднімати руку, хоча знає відповідь на запитання. Ось цей страх, він також є одним із показників низької мотивації до навчання. Відсутність мотивації може бути через недостатню зацікавленість дитини процесом навчання. Це також є одним із факторів і причин низької мотивації учнів, оскільки якщо дитина не розуміє, для чого вона ходить до школи, чому вона повинна ходити на той урок, робити домашнє завдання, тобто немає ось цієї практичної значимості, то вона, звісно, і думатиме надалі, що я до школи ходжу просто розважатись. Ну і одвічне питання, що робити? Перше, підвищуємо зацікавленість. У молодших школярів найчастіше повинен переважати ігровий момент, оскільки граючись вони сприймають навчальний матеріал. Тобто потрібно побудувати завдання так, щоб вони гралися, але і в цей же час і навчалися. Тобто так і дітям буде легше, і батькам зрозуміліше, як же все ж таки досягти своєї мети. Тобто мотивувати учня до того, щоб їхня дитина все ж таки почала навчання. Дайте шанс дитині повірити у себе. Створювати маленькі ситуації успіху. Це також для дитини є певним стимулом, бажанням до того, щоб навчатися. Будь ласка, звертайте уваги не лише на погані вчинки ваших дітей, але й намагайтеся побачити навіть найменші їхні успіхи. Адже це для них так важливо, коли тато або мама, приходячи додому, помічає, що дитина зробила щось маленьке, але воно це маленьке, воно гарне. Тобто не лише оцінками контролюйте її, а вчинками. Важливий аргумент у вихованні – власний приклад. Намагайтеся бути прикладом для своєї дитини, адже це також дуже важливо. Якщо дитина приходить додому і бачить, що мама, прийшовши з роботи, сіла і починає там щось писати. Дитині також хочеться взяти з матері приклад, і вона сідає і починає виконувати якісь завдання. Або якщо тато, прийшовши з роботи, замість того, щоб подивитися телевізор, починає читати якусь книжку чи газету. Щоб навчити дитину досягати мети, створюйте спільні сімейні мрії. Приходячи щодня додому, можна робити певний аналіз того, що кожний член із сім'ї зробив для того, щоб досягти своєї мрії. Ось такі бесіди дітей із батьками, вони також позитивно сприяють до того, щоб досягнути певного результату, потрібно прикласти максимум зусиль. Мотивацію до навчання можна сформувати через успішність дитини в інших сферах. У будь-якій школі існують свої гуртки, секції, проходять різноманітні позакласні заходи, в яких дитина з низьким рівнем мотивації до навчання може досить активно проявляти свою участь. Якщо вона помітить, що у неї гарно виходить робити якусь справу, вона активно залучається до певних дій, все ж таки ця мотивація до творчості, вона перейде і до навчальної. А взагалі, згадайте себе, нам також іноді не хочеться йти на роботу, виконувати домашні справи, і іноді ми дозволяємо собі слабкості, то чому ж ми не можемо простити їх своїм дітям? Недільний сніданок триває, залишайтеся з нами, хто з самого початку був, а хто щойно прокинувся, прокидайтеся і приєднуйтесь до нас. Сьогодні ми готуємо печиво улюблене тісто, в нас вже готове. Якщо ви захочете його спекти, а не почули рецепт у кінці програми, ми обов'язково його повторимо. Отже, далі продовжуємо. Що робимо далі? Далі треба підпилити стіл борошном. І будемо розкачувати тісто завтовшки 3-5 мм, щоб воно у нас було таке тоненьке. Коли тоненьке тісто, тоді печиво виходить таке хрустяще, хрумке і дуже смачне. Дівчата, вмієте катати тісто? Так. Так, тому давайте розкачуємо по черзі, так, в такий пласт рівномірний, будь ласка. Якщо будете прилипати, тоді присипати трошечки так. Thank you.
діти катають, дівчата, ви змастіть нам олією лист, не сильно, так, злегка, добре? Розкачуйте сильніше, да, притискуйте, не бійтеся. Так, молодець. Так, справжня господиня. Так. Давайте трошечки ще підпилю борошно, щоб вона краще розкачувалась, так? Будь ласка. Піча наша вже нагрілася, тому вже швиденько треба робити печиво. Формувати. Обережно. Ви вправні господині. Дивіться, як у вас гарно виходить розкачувати тісто. Думаю, що деякі ваші матусі навіть не здогадувалися, що ви так вмієте. Ще раз повторіть нам, Аліса Іванівна, яка товщина тіста повинна бути? 3-5 мм повинна бути товщина тіста, тому, дівчата, дивіться, у вас рівномірна товщина зараз тіста. Майже. Майже, так? Да? Приблизно. Ми зараз все поправимо, так, да, дівчата? Виправимо, все зробимо як треба і будемо формувати. Так, давайте я вам вже допоможу. Тісто вже де в яких місцях вже готове, тому я тільки докачаю і доформую до рівного стану. Вирівняю. Так. Тісто не прилипало, треба його дивитися за ним. Його ще підпилювати знизу борошно, щоб воно краще розкачувалось. Бачите, як воно йде? Так. Розкачується. Чим краще розкачаєте, тим більше печива вийде. Так, і воно буде дуже смачне. Все зробили і виправили. Чарівниця, так? Так, подивіться. Коли вже у вас розкачаний пласт тіста перед вами, далі ми з вами повинні нарізати такими квадратиками тісто, щоб вони у нас мали завтовшки десь 3 на 3 або 3 на, або 4 на 4. Дівчата, зможете так різати тоненькі лінії? Будь ласка, нарізайте. Притримуйте тісто, да, щоб воно... Притримуйте його. Рівно. Рівно ріжте, да, отако. Відійдіть отако, да, так, правильно. З самого початку треба правильно почати. Так, дивіться, щоб лінії були рівні у нас. Ріжте, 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 не бійтеся. Старайтеся, да, вести. Все, все різали, дівчата, вже? Так. Я вже далі доріжу вам, покажу. Слідуючи, нам треба нарізати квадратики. Одну лінійку, таку полоску беремо, стрічку, да? І розрізуємо на такі квадратики. Квадратики знаєте, що таке? Так. Що таке квадрат? Це фігура. Яка? Чотири квадратики. А ще яка? Яка має що? Рівні кути. Молодець. Будь ласка, слідуючи, хто господиня, нарізайте на кубики гарненькі. Да, можна такі обережно тільки, добре? Дивіться, бо зараз будемо дивитися і ставити оцінки. То кубик вже? Це вже прямокутник. Зараз двійку поставимо. Щоденники взяли з собою? Ні. Щоденники вдома. Вдома? Ну і хитрі ви які. Щоб ставили оцінки. Дам там теж відрізати вже шматочок тіста, щоб у нас було, да, гарненьке. Так. Ми з вами потім його перекатаємо. Так, дівчата, поки будуть нарізати, давайте ми з вами вже будемо накладати начинку. Дивіться, беремо
варення, повидло, бажано, щоб воно було не дуже рідке. І будемо накладати такі маленькі цяточки посередині. Добре, дівчата? Так, допомагаємо ложечками. Одна, беріть по дві ложки і можете накладати, будь ласка. Хто в нас вже там ще? У нас, ви вже готові? Йдіть сюди, до мене покажу далі, що робити. Ви накладайте двома ложечками, можете ще ставати накладати. А ви до мене підійдіть ближче. Бери повидло і наповнюй. З тої сторони підійди, добре? А ми з вами, дивіться, що далі робимо. Дівчата, хто там вже свободиться? Отако краєчки треба з'єднати. Можна такий разом. Отако можна з'єднати. Бачите, протиснули, добре. Поставили на деко. І будемо робити бантики, бачите? Добре. З'єднюємо два протилежних краї. І будемо укладати на наше деко. Давайте будемо укладати на деко. Готові наші вироби сформовані. Дівчата, у вас там вже нарізані квадратики? Так. О, не треба їх перекладати. Не треба. Дівчата, хай там залишається. Наріжте. Катруся ще зараз з того боку підійде і буде накладати начинку. Будь уважною, дивись, як треба з'єднувати краї. Ось. Можна таке робити, да, можна такі робити квіточки. Укладаємо один коло одного. Не дуже близько, тому що у нас тісто під час випікання ще буде збільшуватись в об'ємі. І у нас буде печиво збільшуватись. Так, якщо у нас стрічечка, ви бачите, то вона тут посередині ще завтовста, да, така? То можна взяти качалку і трошечки ще її підкачати. Добре, тако, щоб вона була більш така рівномірна. О, ріжте квадратики. Щільно тільки з'єднуйте ці краї, щоб вони під час випікання не розкрилися. Нам щільніше, не бійтеся. У нас тут ціле виробництво вийшло. Печеньки улюблені, різних розмірів. Журі, як і форми, бачите? І форми. Творчі. Деякі дуже дієтичні. Дитячі. На один зуб. Так, вірно, перекладайте, молодці. Фантазія, звичайно, да, працює, так, дівчатка? Отже, ми вже заповнили деко нашими печивом улюбленим і будемо його ставити випікати. Так, Аліса Іванівна? Так, звичайно. Температура 230 градусів, випікає 5-10 хвилин, в залежності за розміром нашого печива. Печиво у нас, ми бачимо, всі різного форми і різного об'єму, тому воно буде випікатися в різний час. Будемо слідкувати, так, дівчатка? Так. Ставимо до печі. Температура 230 градусів. 5-10 хвилин. Дякую за роботу, дівчата, будемо чекати. Дякуємо вам, чекаємо не просто так, чекаємо з користю, як завжди, тому що зараз, наразі, в нашій рубрика «Недільний майстер-клас», де ми дізнаємося, чим можна ще зайнятися з дітьми після того, як ми приготуємо сніданок. Залишайтеся з нами у нас, як вдома. Малята, скажіть мені, будь ласка, як ви з батьками любите відпочивати? Ми з батьками любимо відпочивати у бабусі. Так, Яричок, а ти? Я люблю відпочивати. Куди ви з батьками полюбляєте ходити у вихідні? До цирку. В цирк, а ти, Даринка? На ролик дрон. Так, малята, ви знаєте, що я теж дуже-дуже полюбляю ходити в цирк. Скажіть мені, будь ласка, кого можна в цирку побачити? Гімнастку. Так, Даринка.
Цирку можна побачити, село чисто. Так. Фокусників. Фокусники можна побачити. Так. Акробатів, так. А скажіть мені, будь ласка, хто у цирку найвеселіший? Клоун. Клоун, молодці малята. Подивіться, будь ласка, до нас сьогодні завітав клоун. У вас на столах лежать папір з зображенням клоуна. Скажіть, будь ласка, що ж в ньому не вистачає? Чого не вистачає на малюнку? Подивіться на зразок, подивіться на малюночок. Чого не вистачає? Яричок, тобі видно? Волосся. Волосечка, а ще чого? Банк. Подивіться на зразок, який в нього гарний банк, так? Тож сьогодні ми з вами спробуємо його розвеселити і прикрасити. А працювати ми будемо за допомогою наших долонів і фарби. Скажи мені, будь ласка, Даринка, якого кольору фарби лежать на столі? Жовтий і ще? Синій колір. Тож сьогодні ми з вами будемо прикрашати нашого клоуна. А як ми будемо це робити, я вам зараз покажу. Скажіть мені, будь ласка, Даринка, якого кольору волосечко у клоуна? Жовтого. Тож спочатку беремо долоньку, я показую долоньку, вмочуємо в жовту фарбу і щільно притискаємо на голову нашому клоуну. І ось таким чином у нас утвориться волосечко клоуна. Але притискати ось так щільно потрібно, зрозуміли, до паперу? І банк ми зробимо за допомогою синьої фарби. Теж мочуємо долоньку і ось так прикладаємо до паперу. І в нас отримається гарний синій банк. А для того, щоб наші пальчики і долоньки правильно працювали, ми з ними пограємо. Пограємо? Тож давайте приготуємо наші долоньки і пальчики. Цей ось пальчик мій татусь, цей ось пальчик мій дідусь, цей ось пальчик моя мама, цей ось пальчик моя баба, цей ось пальчик я, от і вся моя сім'я. Молодці, малятки. А тепер давайте закотимо рукавчики і почнемо працювати. Давайте ми нашому клоуну дамо ім'я. Я назвала клоун Ромашка. А ти, Ярик? Рома. Рома. У Ярика клоун Рома. У мене клоун Ромашка. А у Даринки? Мого клоуна звати Богдан. Богдан. А у Даринки клоун Богданчик. Ось такими чудовими і веселими картинами ви завжди можете прикрасити свою кімнату. Недільний сніданок триваємо знову у нашій вітальні. Для тих, хто щойно до нас приєднався, ми готуємо печиво улюблене. Якщо ви захочете дізнатися, як його готувати, залишайтеся біля екранів. Ми бажаємо вам гарного настрою. Тим більше, що нам сьогодні створює такий настрій у студії – це учасники вокальної студії «Унісон». Доброго дня ще раз вам, привітайтеся. Доброго дня. Так, отже, всі вони співучі, балакучі, галасливі, але вони сьогодні делегували нам Дарину, яка буде нас розважати у рубриці «Недільна розвага». Так, Даша? Так. Скільки ти вже займаєшся у студії? Почти рік. Майже рік ти займаєшся. Чому ти почала співати? Чи ти співала давно вже? Я спочатку пела в хорі, пішла, тому що в мене не вийшло. І потихоньку почала розпадатися. Пройшло кілька років, і мама
Нашла Тетяну Ніколаївну. А вже не в хорі тобі співати легше, так, сольно? Але я знаю, що у вас є і сумісні номери, так, ваших учасників? Так. У нас є і дуети, і тріо, так, також у нас є номер усього колективу. Ми робили на звітний наш концерт подарунок для наших батьків. Угу. Як Даша, як учениця? Молодець. Дуже старанна дівчинка, дуже здібна дівчинка і дуже талановита. Ну, зараз ми почуємо результат вашої роботи і роботи Дарини. А скажи, будь ласка, які пісні тобі більше подобається співати? Веселі, які визивають хороший настрій. Угу. А яку пісню сьогодні заспіваєш? Смотри, як все прекрасно. І ми подивимося, як все прекрасно. Покажеш нам? Так. Так, отже, залишайтеся з нами, у нас як вдома. Зараз Дарина буде нас розважати. Зарядить добрим настроєм на весь, на всю неділю. А ти така, як сонечко, зігріла нашу студію. Ми тобі дуже дякуємо за таланти, дякуємо твоєму керівникові і всій твоїй групі підтримці, тому що ви всі дуже талановиті і дуже класна команда. Бажаю вам тільки здоров'я і успіху.
Дівчатка, подивіться, яку ми з вами красоту спекли. І тепер нам треба ще прикрасити, надати гарного запаху за допомогою цукрової пудри. Треба так от ще прикрасити, присипати цукровою пудрою, потрошку потрушуючи. Зможете так зробити? Так. Щоб вони були ще смачніші і гарніші, будь ласка. Тільки поступово, да? Поступово по черзі, да, по черзі посипайте, щоб вони були у нас гарненькі і смачненькі. Так, слідуючі, будь ласка, підходьте, будемо прикрашати і будемо запрошувати наших рідненьких до такої смакоти. Молодці, дівчатка. Дякую вам за роботу. І давайте будемо з вами запрошувати наших любих матусь та татусів. А поки наші рідні підійдуть, давайте переглянемо разом недільну афішу, з якою дізнаємося, куди можна відправитися після того, як поп'ємо чаю з печивом улюбленим. Залишайтеся з нами, у нас як вдома. У дитячому містечку Казка на вас чекає. Об 11.00 розважальна дитяча програма, о 12.00 малюнки на асфальті, о 15.00 спортивна програма, о 16.00 чемпіонат, о 17.00 дитяча дискотека. Ляльковий театр запрошує об 11.00 та 12.30 на виставу для дітей «Попелюшка». А у краєзнавчому музеї триває виставка хижих рослин. Недільний сніданок наразі закінчується. Давайте згадаємо, що нам потрібно було для того, щоб приготувати печиво улюблене. Для печива улюбленого нам знадобиться маргарин 120 грамів, одне яйце, борошно 2 стакани, цукор 100 грамів, вода 100 грамів, лимонна кислота – 1 чайна ложка, сода – 1 чайна ложка. Бажаємо вам доброго настрою, гумору, щоб ваш недільний ранок розпочався так само весело, як у нас. Тому що в нас сьогодні в гостях була дуже весела команда. Це учасники вокальної студії «Унісон». Вони нам напекли печиво, розважали і несли добрий настрій, який, я сподіваюся, передався і вам. А за тиждень ми на вас чекаємо. О 9-й годині вмикайте телевізор, прокидайтеся з нами, обов'язково приготуємо щось смачненьке. Залишайтеся з нами, у нас як вдома.